Так. А малесенький шматочок теорії, яку вигадали ще в давній Греції. Є такі числа. Які настільки подобались давнім грекам, що вони назвали їх досконалими. От, так воно і пішло. Значить, ми кажемо, що число n є досконалим, якщо воно дорівнює сумі усіх своїх дільників, окрім самого себе. Ну, 1, 2, 3, 6, але 6 ми не чіпаємо, так? І бачимо, що 1 плюс 2 плюс 3, ну, це дійсно дорівнює 6. Ось, скажімо, візьмемо більш складне число. 28. Які дільники число 28? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, це в нас 4 помножити на 7, так, відповідно, будуть... Усі комбінації степенів двійки та сімки, так? Це буде 1 плюс 2 плюс 4 плюс 7 плюс 7 помножити на 2. 7 на 4 – це вже 28. От, 7 на 2 – це у нас 14. Що маємо? 1 плюс 2 плюс 4 – це 7, 7 плюс 7 – це 14, 14 плюс 14 – це 28. Містика. От. Або можемо взяти якесь таке число. Ну, домашнє завдання, перевірити, що воно є досконале. От. А, виходить, такі числа можуть бути тільки чотири? Це інтересно. Добре. Ну, власне. Греки, трошки помішані були на таких задачах. Тобто, ну, воно ж з практичного зиску зовсім ніякого немає, так? Але, ну, для них це там щось. Десь на стику божественного сприйняття світу та точної науки. Ну, власне, Евклід розглядав такі числа. Він показав, що ну, існує певний клас парних досконалих чисел, який має фіксовану форму. І лише через 1700 років Ойлер показав, що всі парні досконалі числа мають саме таку форму, яку я зараз напишу. От. А щодо непарних досконалих чисел, то взагалі кажучи, досі невідомо, чи вони взагалі існують. Тобто 2000 років не зрозуміло, чи існують непарні числа, які задовольняють такі властивості. От. Ну і навіть кількість цих чисел також наразі не зрозуміло, чи буде вона нескінченною. Тобто тут є певні нюанси, є певні твердження, які ґрунтуються на певних гіпотезах, от, але точно не відомо. Але з парними досконалими числами все зрозуміло. Завтра хотів це написати в одному реченні ось. Значить, парне число n є досконалим. Тоді та тільки тоді, коли n дорівнює 2 в степені p мінус 1 помножити на np, де np це просте число Мерсена. Ну, звісно, Евклід не казав, що це просте число Мерсена. Мерсен жив трішечки пізніше, так, років на 1500. От. Але
І ми пам'ятаємо з минулої лекції, що для нас прості числа Мерсенна, вони важливі, тому що наразі це найбільші відомі прості числа. Ну, давайте доводимо. Частина перша, Евклід. Якщо у вас є ось таке число, то давайте доведемо, що воно є досконале. Тобто нехай n дорівнює 2 в степені p мінус 1 на np. От. Ну і якщо у вас np це просте число, то p не може бути одиницею. Так? От. Бо при p дорівнює 1, воно там буде одиниця, а одиниця не просте. Ви ж це пам'ятаєте. Ну тоді, ну що, ну треба взяти і обчислити суму усіх дільників даного числа. Ну, давайте обчислювати. Значить, МП у вас просте число, раз, і по-друге, воно не парне, що очевидно, так? А 2 в степені P мінус 1 парне. Тому ці два числа взаємно прості. Некоректно сказав, звісно. Воно не просто парне, це степінь двійки, тобто інших дільників, окрім степені двійки, в нього нема. А це непарне число, воно взагалі на два не ділиться. Тому ці два числа взаємно прості, тому ці мають мультиплікативна функція розпадається в довідок. А далі розпочали? А? Я сказав, що одно парне, інше непарне, тому вони взаємно прості. Це відповідно лажа. Так казати не можна. Так. Так, чому дорівнює сігма від 2 в степені p мінус 1? Щойно ось тут обчислили. П. Більше. А, щас тут. А, сігма не сумма. Поки що золоті рибки перемагають. Ну, всі дільники це буде 1 плюс 2 плюс 4 плюс 8 плюс 2 в степені p мінус 1, так? Ага! А чому дорівнює сігма від МП? Якщо МП це просте число. Це... А МП плюс 1 це у нас що? Це 2 буде 2 в степені П. Тобто буде 2 в степені П на 2 в степені П мінус 1. Так? Ну, власне, це і є 2 помножити на М. Бо n буде 2 в степені p мінус 1 помножити на 2 в степені p мінус 1. Не? Так, подивіться уважно. Тут нічого складного нема. Але, ну, треба розуміти, що тут відбувається, так? Ну, власне, Евкліт був молодець. Чи ми насправді не знаємо, то Евкліт був молодець, чи хтось з його попередників, молодавні греки. Греків не було прийнято посилатись на того, хто перший вигадав. Ось. Тому, скажімо, ну то, формула Герона була вигадана Архімедом, але її описав Герон, тому всі знають, як формула Герона. Ну, то, такі речі відбуваються. Так, тобто Евкліт, він до цього допетр, що треба розглядати окремо парну-непарну частину числа і зробити так, щоб їх можна було замінювати. Ось. І він винайшов ось цей клас чисел, ну, власне, ось числа такого виду, і показав, що вони всі досконалі. Потім приходить Ойлер, ну, як потім, ви самі розумієте, так, 18 століть приходить Ойлер і каже, ну, давайте розглянемо ситуацію зворотній бік, так? Тобто нехай у вас n. Це парне і досконале. Тоді так само можна в n виокремити ось цю парну частину. Ну, нехай це буде 2 в степені k мінус 1, помножити на b, де b не парне. Це з основної теореми арифметики з довільним числом можна зробити. От. Але якщо n парне, то от можна саме в такій формі представити, бо k тоді може дорівнювати
одиниці і більше. Так? Нулю воно не може бути. От. І я навмисно не пишу там П, тому що, ну, ось тут, з того, що це просте число Мерсена, П також просте. А там воно може бути довільне. Так? От. Ну і якщо це досконале число, то сігма від N дорівнює 2N. Так? Але якщо це співвідношення розписати, то знову таки сігма від N це буде сігма під 2 в степені k мінус 1 помножити на b, де це степінь двійки, а це непарне число. Воно знову таки розпадається у добуток. Але на відміну від попереднього пункту, ми тут не знаємо, чому дорівнює сігма від b. Може дорівнювати чому завгодно, власне кажучи. Але знаємо, чому дорівнює сігма від 2 в степені k мінус 1. Тобто це буде 2 в степені k мінус 1 помножити на сігму від b. А з іншого боку в нас є число 2n. Тобто це буде 2 в степені k помножити на b. Згодні? І ще раз можна? Ще раз переходимо. Ось це ми сігму обчислювали. Сігму від n. Так? Сігму від n дорівнює 2n. А n дорівнює ось цьому. А 2n дорівнює ось цьому. Тобто це сігма від n, а це 2n. І оскільки n досконале число, то вони рівні. От. Тепер дивіться. Ось це два сусідні числа. У нас там колись була лемма, що два сусідні числа взаємно прості обов'язково. Ну це має очевидно, це степінь двійки, це непарне число, так? От. Тому якщо у нас є ось таке співвідношення, то звідси обов'язково маємо, що b повинно ділитись на 2 в степені k мінус 1. Не може не ділитись, тому що 2 в степені k на нього ділитись також не може. Ну, давайте запишемо, що b це буде 2 в степені k мінус 1 помножити на якесь натуральне число c. Можливо, навіть одиницю. А можливо, більше. Ніхто не знає наразі. От. І тепер це підставимо сюди. Хто нам забуде? Так. Значить, що будемо мати? 2 в степені k мінус 1 помножити на сігму від b. Тут я нічого не буду змінювати. Воно потрібно. Так. А тут буде 2 в степені k. 2 в степені k мінус 1 і c. І воно хидиш і скорочується. Так. Відповідно, залишається, що сігма від b це буде 2 в степені k помножити на c. Тут Ойлер робить хитрий фінт ушами. Він штучним чином перетворює 2 в степені k на 2 в степені k мінус 1. Чому? Тому що тоді це буде число b. І маємо, що ця сума дорівнює b плюс c. Згодні? Ну, якщо ви будете це все загалом дивитись, то магія. Але кожен конкретний крок, так, ну все ж просто, так? Ну, повинно ділитись, ну поміняли. Воно скоротилось, тому що воно повинно ділитись, так? Залишилось таке співвідношення. 2 в степені k, 2 в степені k мінус 1. Ну, вони дуже подібні. Ну, можна з м'ясом тут вицарапати це 2 в степені k мінус 1. Одержали ось це, так? А тепер дивіться. Це число c – це дільник числа b. Так? Тому сігма від b обов'язково включає в себе що? Одиницю, b і число c. Тому якщо c не дорівнює ані b, ані одиниці, то сігма від b не може дорівнювати b плюс c. Тут, мабуть, мені вже ця розказна дивиться. Тобто у вас b виділяється на c, і якщо c не дорівнює одиниці, і c не дорівнює b,
звідси випливає, що сігма від b буде більше за 1 плюс b плюс c. Насправді можна тут додати ще плюс b поділене на c, тому що це також дільник буде нетривіальний. Так? От. Ну, достатньо цього, що воно вже більше за b плюс c. Більш того, у вас c не може дорівнювати b. Бо якщо c дорівнює b, то є це число – це одиниця. А це число може бути одиницею лише тоді, коли k дорівнює нулю. А якщо k дорівнює нулю, нулю? К дорівнює одиниці, так. Якщо k дорівнює одиниці, то n непарне число. А n в нас парне за умовою. Ось. Тому випливає звідси, що у вас c може дорівнювати лише одиницю. Так? Відповідно, у вас b дорівнює 2 в степені k мінус 1, а сігма від b дорівнює b плюс 1. А сігма від b може дорівнювати b плюс 1 лише в одному єдиному випадку. Коли просте число. Коли b просте число. Ну і маємо що? Що у вас число n має форму 2 в степені k мінус 1 на 2 в степені k мінус 1. І ось це повинно бути простим. Та-дам! Так. Ну, порівняйте доведення пункту 1 і пункту 2. От. Тобто тут ми вклались, ну, на папері в мене це був один рядочок. Ну, у мене відпочок дрібний, правда. Ось. А друге, ну, тут так. Чверть сторінки, ну, якось так. От. Ось. Ось таким можуть виникати цікавезні задачі. Знов-таки, з небарними досконалими числами незрозуміло взагалі. Жодного не знайдемо. Шукали, після того, як виникли комп'ютери, то шукали дуже інтенсивно, не знайшли. Але ми не можемо гарантувати, що десь там, коли числа довжиною 100 мільйонів бітів, не знайдеться якесь досконале непарне число. Поки що нічого не заперечує їх існування. Мен? Ну, Олешка, робимо паузу.